звати вашого пана? Я називаюся Клим Гусак. Шока пан поручник Степан Балинський. Артистичний сміх. Просто Балинський, бо жодного фан чи де. Та чому та якби цей. Є? Є? Є. Ну і фон іде? Є. Все, тому що бізнес нам хостя, тому що є. Все є, і фон іде? Іде. Здивування і артистична. Я є власник і господар цього маятку Ференс фон Дер. А це мій птах Орло. Не дивіться йому в очі. Дивитесь? Ні, добре. Навіть не мав на меті. Добре. Скажіть, будь ласка, пір ваш пан Стефан фон Дебілинський, він має великі маєтки? Маєтки? А? Що? Має? Має. Має такі великі. І як стати по однім боці, то другого не видко. Я зрозумів. А скажіть, будь ласка, якщо ви такі багачі, звідки ля? Ми? Так! Ми з Галичини. Що подай би Карпат. Ми українські січові стрільці-добровольці. У Суси. Воюємо з москалями. Добровольці? Москаляри? Так це ж граю, батько. Так. О, Марішка. Сус! Марішка. Марішка. Це і магавський підхід. Ніяк не сумнів. Воюєте з москалями? Слушно. Смерть москалям! Цей, будь ласка, добре, війська, якщо ви такі багаті, у вас є маєтки, може у вас є якесь копальня, бо ми любимо копати, ви б копали щось? Копальня! Копальня! У вас там є багато різних копалень, так? Є копальня, є копальня. Яка копальня? Може газу? Бо Орбан дуже любить газ. Він за газ не вмовляє, у вас шраки солювати буде, вийти, о! Газ! Дайте вам газ, дайте Орбану газ, він хоче газ, не чіпайте його! Дивіться Орбану в очі, давайте газ. Маємо копальню. Копальню газу, газу? Ні, не газу. Орбан не вмагає! Орбан стихає без газу, в нього без газу. Добре, може нафту. Яка глибока копальня у нас? Нафти, може нафту. Нафту теж, ні, нафту дуже чути. А, ми любимо нафту.